За 10 хвилин до початку сеансу в кінотеатрі Юлія із сином робили покупки в буфеті. До зали не потрапили. Поступила інформація про замінування. Для цієї родини евакуація вже не перша. В супермаркетах, в соляних на Магеллані теж було заміновано. Попросили вийти, теж 2 години чекали. Коли були сильні морози, дуже холодно і неприємно. Але я чекали. Там, я там такої ж садки було. Я в садіки, да, таке саме було, і їх виводили. Станом на 12:15 в будівлі торгово-розважального центру вже працюють рятувальники, поліцейські, газовики, чергує швидка допомога. В поліції хід таких робіт не розголошують. Речниця Нацполіції області Інна Парфенова розповіла, що сценарії відрізняються в залежності від типу об'єкту, його охорони та стратегічної важливості. Керівник кінотеатру Микола Дубінчук розповідає, людей виводили так, як і завжди, а таку інтенсивність евакуації прирівнює до армійських навчань. Ну, це вже звичне діло, це вже як... Це вже звична справа. Це як тренування, як ранковий підйом в армії, так само і у нас. Все без паніки. Всі знають, чого очікувати, куди виходити. І зрозуміло, що це по всій країні відбувається. Це не тільки нас мінують, це по всій Україні. У зв'язку з регулярністю повідомлень про мінування допомагають спецслужбам і цивільні. На вході перед сигнальною стрічкою стоїть Дмитро. Чоловік представляє громадську організацію «Екстрена допомога». Перенаправляє охочих потрапити всередину. У зв'язку з тим, що часто з'являються такі ситуації по місту, і не тільки по нашому місту. Близько 50 людей від нас задіяно у нашій організації. А зараз тут нас троє, тобто я тут і двоє з боків. Сьогодні також повідомили про замінування всіх шкіл міста. Аналогічне повідомлення надходило 17 січня. В 22-й школі до евакуаційних дій готові як діти, так і персонал закладу, розповів директор Петро Богун. Сьогодні в евакуації необхідності не було. На момент того, як було оголошено про замінування навчального закладу, уроки підійшли до свого фінішу. Бо сьогодні не повні уроки, 19 годин на лікарняному, і сьогодні розклад уроків закінчився раніше, ніж звичайний день. Майже 300 співробітників обласної ради та облдержадміністрації також евакуювали сьогодні. Про це розповіла речниця облради Ганна Чепова. Такі дії мінерів направлені на дестабілізацію в країні, говорить політтехнолог Олександр Ухмановський. Робиться це для створення панічних настроїв, для створення напруженості у суспільстві, для того, щоб зростала недовіра до органів влади, невіра у армію, невіра у правовий блок. Нагадаємо, повідомлення про мінування шкіл відбуваються з 10 січня. Анонімні повідомлення надходять на електронну пошту Служби безпеки України. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.